В ефірі 700 секунд. Дивіться у випуску. Місцеві вибори 2020. Діючий міський голова Андрій Абрамченко балотуватиметься на третій термін. Яку загрозу несуть собі віруси ВІЛ та гепатит С? Мешканці села Стара Некрасівка знов стали жертвами повені. Мої вітання. Розпочинаємо випуск новини статистики захворювання на COVID-19. 990 нових випадків зафіксовано за останню добу. Станом на 9 годину ранку лабораторно підтверджено 73 158 випадків. З них 1738 летальних, 39 876 пацієнтів одужало. В Одеській області вже 3482 випадки. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Абрамченка, з підозрою на COVID-19 знаходяться 19 пацієнтів. З підтвердженим COVID – 10, під наглядом на дому – 41 пацієнт та усі контактні – 90 осіб. 25 жовтня 2020 року в Україні пройдуть місцеві вибори. Діючий міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко в ході чергового брифінгу для місцевих ЗМІ офіційно заявив – йде на третій термін. Подробиці дивіться далі. Восени цього року в Україні пройдуть місцеві вибори. Верховна Рада призначила їх на 25 жовтня. Тож вже скоро ізмаїльчани обиратимуть нового міського голову. Під час чергового брифінгу для місцевих ЗМІ діючий міський голова Андрій Абрамченко офіційно заявив – йде на третій термін. Я буду обращатися з ізмаїльчанам за підтримкою. Коли я обращався в 2010 році, обращався в 2015 році, я буду обращатися за підтримкою, тому що від цих виборів залежить багато. Залежить наступні 5 років. Згідно законодавства України, на пост міського голови балотуватися можна необмежену кількість разів, наголосив мер. Многі змінчані спрашують, скільки разів може балотуватися міський голова на свою должность. Закон не обмежує кількість разів. Тут питання того, наскільки ізмаїльчани готові підтримати конкретного міського голову. Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко вперше балотувався на пост мера у 2010 році від партії «Сильна Україна», вигравши вибори з показником 39,5% і відривом від найближчого опонента в 20%. По завершенню терміну у 2015 році на чергових виборах був переобраний та отримав безпрецедентну підтримку від городян – 94,52%. На той момент це стало рекордом по Україні. За час перебування на посту глави було зроблено багато. З 2010 року і по сьогодні Ізмаїл – місто великого будівництва. Вже 10 років головна увага приділяється соціальним та інфраструктурним об'єктам. На фінальній стадії будівництво палацу спорту, аналогів якому немає в Одеській області. Побудовано соціальне житло для сиріт, завершуються роботи в дитсадку «Світлячок», тривають роботи із збереження історичної частини міста, реалізуються заплановані транскордонні проекти, плануються нові. Будівництво доріг, тротуарів, внутрішньодворових та внутрішньоквартальних проїздів, встановлення нового освітлення, приведення до ладу парків та скверів – колосальна та не менш важлива робота, яка продовжується попри негаразди та проблеми, які диктує сьогодення. За всі ці роки Ізмаїл став квітучим, чистим та запашним містом. Містом, у якому хочеться жити та у яке хочеться повертатися. Першим, що ми зробили в 2010 році, коли наша команда прийшла в руководство міста, ми почали проєктувати на кілька років вперед. И потом, выстраивая отношения с командой губернатора, с областным советом, с администрацией президента, решались вопросы привлечения средств, подготовые проекты, по которым проведены уже тендерные процедуры, определены подрядчики и определено софинансирование. Я вам скажу, все равно в развитии города Измела большую часть, значительно большую часть, играли государственное финансирование и местное финансирование. Защита проектов, многих проектов проводилась непосредственно в Министерстве регионального развития, куда мы как бы выезжали с проектной документацией, с проектировщиками и, в принципе, проходили определенный конкурсный отбор. Вот на сегодняшний день, вот сейчас ждем буквально через 15 минут, приезжает у нас інспекція з Мінрегіону, яка буде перевіряти наші об'єкти. Окрім міського голови, обиратиметься новий склад міської та районної рад, а також представники в обласній раді. Регіональний список в обласну раду очолить перший заступник міського голови Родіон Абашев. Присутствовала така серйозна многополярність, доходившая в некоторые моменты до конфликтов, но в принципе можно сказать, что всегда приходили к какому-то конструктивному решению. Ну, хотелось бы, чтобы следующий облсовет
був, ну, як мінімум, не хуже нинішнього. Команда вже сформована, готова до роботи та реалізації нових проєктів, відзначив мер. Рішення за ізмальчанами. Я зі своєю командою прийшов у 2010 році. І команда в течение того времени не мінялася. Вона доказала свою ефективність і доказала любов к нашому любимому городу. Поэтому все равно решать измальчанам. Нам есть о чем сказать, нам есть что показать. И мы имеем моральное право обратиться к измальчанам за поддержкой и за помощью в выборах, которые пройдут осенью. Наталя Гаврилова, Ксения Переверзева, Наталя Маленко для програми новин. ВІЛ – один із найнебезпечніших вірусів для людини, що вражає імунну систему. Дуже часто разом із вірусом імунодефіциту у пацієнта виявляють і гепатит С. Яку загрозу в собі несе? Як не стати жертвою цього вірусу? Та як у нашому місті можна пройти безкоштовні тести? Дивіться далі у сюжеті. З початку року ВІЛ виявили у понад 5 тисяч осіб в Україні. Це півроку в лідируючих числах захворюваності ВІЛ-інфекцією є Одеська область. Вірус імунодефіциту людини – один із найнебезпечніших для людини вірусів, що вражає імунну систему. На сьогоднішній день в районному кабінеті довір'я получають лічення і сопровождення, диспансерне наблюдення 335 пацієнтів з діагнозом ВІЧ-інфекція. ВІЛ і гепатит С йдуть рука об руку. Дуже часто разом із вірусом імунодефіциту у пацієнта виявляють ще й гепатит С. Основними постачальниками цих вірусів є люди, які практикують ризикований спосіб життя, чоловіки з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, споживачі ін'єкційних наркотиків та особи, що ведуть безладне статеве життя. ВИЧ, вирус и гепатиты, почему идет речь о том, что вот всегда эти две инфекции упоминаются вместе, потому что одинаковый путь передачи, потому что вирусы, как братик и сестричка, ходят вместе, и, как правило, человек инфицируется, как правило, инфицируется одновременно и вирусными гепатитами, их на самом деле 8 вирусов уже открытых. Ну, чаще всего в нашем регионе встречается это вирус Б и С, если говорить о тех, которых передаются с кровью и при половых контактах, при шприцевых контактах. Вот. Поэтому Б, С гепатиты и вирус ВИЧ, они передаются, у них одинаковый путь передачи, и, как правило, человек, заражаясь чем-то одним, может паралельно заразиться і другим. Середня тривалість життя ВІЛ-інфікованого при відсутності лікування становить 5-10 років. І хоча чудодійна вакцина проти ВІЛ та СНІДу поки не знайдена, дослідження в цьому напрямку йдуть швидкими темпами і достатньо успішно. Вже зараз існують лікарські препарати, які пригнічують розмноження вірусу, не дають хворобі прогресувати і не допускають переходу ВІЛ-інфекції в стадію СНІДу. Вірус ВІЧ поражає імунну систему. Гепатити поражають віруси гепатита. Б и С, они поражают гепатоциты, печень. Если вовремя не лечить гепатиты, то всего лишь два исхода заболевания. Это цирроз печени и рак печени. Вопрос только времени, когда это случится. На сегодня все три инфекции лечатся. Лечится достаточно успешно. Гепатит С, возможно, вообще полное излечение от гепатита С. Б, не настолько все радужно, но мы надеемся, медики, на то, что от гепатита Б тоже найдут препараты. Это все таблетированные препараты на сегодняшний день. Но ВИЧ-инфекция уже лечится давно. Излечение от ВИЧ-инфекции на сегодняшний день невозможно, но лечим успешно. Вирус в организме не размножается на фоне принимаемых препаратов. Он находится в организме в спящем состоянии. И такие люди, иммунная система, соответственно, не разрушается. Такие люди живут, они создают семьи, они работают. То есть у этих людей все хорошо. Единственное неудобство – это ежедневный прием препаратов. За словами завідувачки інфекційним відділенням Ніколаєвої Ганни Петрівни, більшість людей, які на сьогоднішній день вмирають від цирозу або раку печінки, вчасно не перевірилися і не звернулися за допомогою. Також Ганна Петрівна додала, що безкоштовні тести на ВІЛ можна пройти в Ізмаїлі у наступних медустановах. Тестування на ВІЧ-інфекцію можна пройти в кабінеті довір'я. Кабінет довір'я знаходиться в інфекційному відділенні на вулиці Тихая, 3.
на первом этаже кабинет доверия, абсолютно бесплатно можно пройти тестирование на ВИЧ-инфекцию. ВИЧ-инфекция на сегодняшний день не приговор. И гепатит С – это тоже не приговор. И эта болезнь, как обычная любая болезнь, как гипертония, как сахарный диабет. И, к счастью, могу сказать о том, что на сегодняшний день вовремя начатое лечение ВИЧ-инфекции, то есть на том этапе, когда вирус еще не погубил иммунную систему, то она очень успешно. Очень успешно лечится, лучше, чем сахарный диабет и гипертоническая болезнь. Это я могу сказать однозначно и с уверенностью. Тож раннє виявлення ВІЛ-інфекції дозволяє своєчасно розпочати лікування і значно поліпшити прогноз життя людини. ВІЛ та гепатит дуже небезпечні, але їх можна уникнути. Будьте обережні. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. 7 липня мешканці села Стара Некрасівка знов стали жертвами повіні. Нагадаємо, 17 червня у цьому селі сталося надзвичайне стихійне лихо, в результаті якого було знищено декілька будинків, майно, врожай, загибла худоба. Днями знімальна група із міського телебачення вирушила до Старої Некрасівки, щоб дізнатися, яку допомогу було надано постраждалим родинам. Ксенія Переверзєва далі. У попередніх випусках новин знімальна група із Миїрського телебачення розповідала про зливу, яка 17 червня спіткала мешканців села Стара Некрасівка. Масштаби стихійного лиха були вражаючими. Зруйновані будинки, знищене майно та врожай, загибла худоба. Днями ми знову вирушили до цього селища, щоб дізнатися, яку допомогу було надано постраждалим родинам. Після першого випадку підтоплення 17 іюня, яке відбувалося, то в, ну, со стороны сельского совета неравнодушных людей, в том числе благотворительного фонда «Замок царя», которые оказали содействие в сборе помощи и распределении гуманитарной помощи, мы через вашу программу обратились к жителям Придунавья, получили соответствующую помощь и в денежном выражении. Это агрокомпания «Свобода», правление агрокомпании «Свобода» предоставило 10 тисяч гривен. Також управління праці та соціального захисту населення надало одноразову допомогу у розмірі 2 тисяч гривень. Від сільської ради постраждалі від стихії отримали харчові набори. Документи були оформлені, акти перевірки на состояние потоплених домостроєнь і хозяйственних построек. Все це направлено в райгосадміністрацію і рішення чрезвычайной комиссии, экологической комиссии по катастрофам, по экологическим чрезвычайным ситуациям направлено в облдержадміністрацію. Ждем результатів. На отримані кошти люди придбали деякі будівельні матеріали та розпочали ремонтні роботи у своїх понівечених будинках. Але 7 липня Стару Некрасівку спіткала нова негода. Стихійне лихо розгорталося все по тому ж сценарію. Після доброго дощу вода знов поринула до людських домівок. Це ж вода все рвала. Здесь все вода рвала. Вот. А холодильник, он какой большой, не знаю, будет работать, не будет. Он плавал здесь в кухне. Плавал. А в духовке? Уже газовая, как газовая, она внизу-то ржавеет. А духовки жалко нету. А телевизор там в комнате намок. Я не знаю, он навряд ли будет работать, потому что вода выше стола была. Вот. Так что помогите, пожалуйста, люди добрые. Кто может, милые, как жить? Жить стараться, конечно, жить надо. Хто чим може? Пожалуйста. Усі придбані будівельні матеріали та речі, які було надано постраждалим, знов знищила неприборкана стихія. Після второго заліву, це практично те ж саме було, що і перший, тільки десь сантиметрів на 10 менше води було, а то практично все теж. Ми ще тільки почали немножечко ремонт робити і стены просушивали, там позолотали немножечко, и вся мебель практически стояла. Да, только мебель еще стояла вся, то, что выделили, то, что мы отобрали там себе, самое необходимое, и все, тут у нас все плавало. Звернення до місцевої влади з проханням про допомогу не дало очікуваних результатів. Обращались, конечно, к председателю, у них на балансе нет жилья такого, чтобы они могли предоставить. Пока своими силами боремся, и это самое, надо ремонтировать, а куда деваться. Нам дали по 2000, это его Наташа и нам. Только купили немножечко стройматериалов, начали делать, да. И тут второй раз опять то же самое. Что не успели использовать, тоже все уплыло. Цемент сбился, шпаклевка сбилась,
этот пісок у нас тут був, ну, залишилась там кучка. Після розмов з місцевими мешканцями наша знімальна група з'ясувала, що проблема полягає у занедбаному каналі, який не розчищали вже декілька десятків років. Тому він втратив свою пропускну спроможність, і вода розливається на прилеглі до нього ділянки. Скільки я тут живу за 20 років, кожен рік, вот, ну, там, первый, кто живет, вторые, третьи, уже бы и забыли за эту канаву. Да. Ужас какой. А никому не надо, оно все упало, до сих пор стоит вот этот мост. Упало-то, оно все стоит, как упало, никто не убрал, ничего не сделал. Там то же самое. Уже обижают уже машины на поле, никто не делает. Сільський голова повідомив, що райдержадміністрація подала проєкт по реконструкції до Державного фонду регіонального розвитку на фінансування ще 3 роки тому. Але відповіді чекає й досі. Сам канал углублять треба. Є відмітки, по яким потрібно робити, але на все це потрібні средства. Якщо на один мост потрібно десь 850 тисяч, то на цей лоток десь більше 10 мільйонів гривень потрібно буде на то, чтобы лоток бетонный сделать. Но вы должны понимать, что речь идет о почти 2 километров протяженности этого лотка. При условии, что будут выполнены проектные работы эти, реализован проект, тогда коммунальное предприятие сельского совета возьмет себе на обслуживание этот канал. Отже, доки місцева влада чекає на відповіді, мешканці села живуть нібито на пороховій бочці. Та жахом очікують кожного нового дощу, бо знають, що він може вщент зруйнувати їх оселі. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачебан для програми новин. Новини кордону. Громадянина Молдови, який незаконно перетнув кордон, затримали прикордонники Ізмаїльського загону поблизу села Котловина Ренійського району. При собі жодних документів, що посвідчують особу, чоловік не мав. З його слів стало відомо, що він є громадянином Молдови та проживає у селі Суворова. В Україну потрапив, аби працевлаштуватись. Наразі спільно з молдовськими колегами проводяться заходи щодо встановлення особи та притягнення його до адміністративної відповідальності. Для надійного захисту кордону Державна прикордонна служба України постійно працює над покращенням бойової підготовки. Так, особовий склад прикордонної комендатури швидкого реагування відпрацював практичні вправи з бойовою стрільбою на острові Зміїний. Прямо посеред моря спецпризначенці відпрацювали свою майстерність зі стрільби з гранатометів, кулеметів та іншого стрілецького озброєння. Варто зазначити, що більше тижня тому цей підрозділ разом з іншими підрозділами Південного регіонального управління корабельно-катерним складом Регіонального управління морської охорони та ВМС брав участь у спільному практичному тренуванні із проведенням бойових стрільб. Курс іноземної валюти продовжує зростати разом з температурою повітря. Курс валют та прогноз погоди далі. Сьогодні долар можна придбати за 27 гривень 53 копійки, продати за 27 гривень 80 копійок. З євро теж саме, купівля трошки нижча – 32 гривні 24 копійки, продаж вищий – 32 гривні 84 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 4 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, проте без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься – вночі 17-19 градусів, вдень 28-30 градусів. Натомість в Одесі ясна погода, спекотно. Вітер східний, вдень південно-східний 4-7 метрів на секунду. Очікуються пориви 10-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 19 до 20 градусів, а вдень від 24 до 25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А на сьогодні це все. До зустрічі у наступних випусках новин.